Привіт, привіт, любі діти! Хочу познайомити вас із новинкою в моїй колекції музичних інструментів. Це калімба. Дуже цікавий інструмент родом з Африки. Калімба являє собою дерев'яну основу, на якій прикріплено металеві пластинки. І для того, аби калімба заграла чарівним дзвінким звуком, пластинки необхідно зачепити великими пальцями. Ось так. Дійсно, чарівне звучання. В народі калімбу ще називають ручним піаніно. І це не просто так, адже на пластинках калімби, так само як і на клавіатурі піаніно, розташований звукоряд. До, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Такий самий звукоряд є і на піаніно. Назвете калімбу ручним піаніно, це теж буде правильно. Звучання калімби дуже гармонійно поєднується зі звуками природи. І сьогодні я хочу познайомити вас зі звучанням калімби у поєднанні з одним величним явищем природи. Що це за явище, вам підкаже малюночок, зображений на калімбі. Подивіться уважно. Всі побачили, що на моїй калімбі зображене море із рибками і великим китом. І зрозуміло, що сьогодні дуже хочу познайомити вас із поєднанням звуку калімби зі звуком морських хвиль. Але для того, щоб почути калімбу в акомпанементі морського прибою, нам до моря необхідно доїхати. Тож ставайте рівненько, поїдемо на море. На чому ми тільки не добиралися, але все ж таки ми тут. Одного разу ми вирішили з другом в канікули поїхати на море, а море те далеко. Доїхати, доїхати нелегко. І що ми зробили? Машину ми сіли, руль в руки взяли, поїхали. І що ми зробили? Потяг присіли, машиніста взяли, поїхали. Чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чурюх-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чурюх-чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух, чурюх-чух-чух-чух-чух. Набридло нам у потязі вже їхать, спекотно так, що важко уже дихать. А море те далеко, доїхати, доїхати нелегко. І що ми зробили? Так пересіли, крила підняли, полетіли. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.